Телеканал КРТ представляє. Переміщуємося у 90-ті роки. Зовсім нещодавно однією з причин геноциду стали журналісти. Це дуже важко повірити, такого геноциду справжнього, але так і є. Їх називали дикторами зло. Вони називали цілий народ тарганами та закликали влаштувати для них пекло. Як пропаганда на радіо допомогла здійснити геноцид у Руанді? Давайте подивимось. Найшвидшим геноцидом новітньої історії називають масові вбивства у Руанді. Навесні 1994 року тут загинули від 500 тисяч до мільйона людей. Представники народу Хуту нападали на Тутсі. Винними у геноциді визнали і журналістів та ведучих радіо «Тисячі пагорбів». Вільне радіо «Тисячі пагорбів» існувало трішки більше року. Саме там, де воно віщало, і було більше всього загиблих. Радіо закликало вбивати та насилувати Тутсі. Ось цитати дикторів радіо «Тисячі пагорбів», розшифровані журналом «Esquire». Тутсі диктори зневажливо називають тарганами. Займеться той день, коли не залишиться більше тарганів на землі Руанди. Слово «таргани» буде забуто назавжди. Так що добре охороняйте ваш окоп, щоб жоден тарган в нього не проліз. Куріть ваше зілля і покажіть їм, що таке пекло. До 1994 року близько 20% семимільйонного населення Руанди становили тутсі. Після геноциду їх залишилося 300 тисяч. Якщо 100 тисяч молодих людей встануть під рушницю, ми вб'ємо і знищимо їх усіх. У нас це вийде, тому що вони всі належать до однієї етнічної групи. Треба подивитися на статуру і зовнішній вигляд людини. Якщо ви бачите маленький ніс, зламайте його. Багато журналістів і ведучих радіо засудили до довгих тюремних термінів. Пані Галино, як от в мене просто в голові не вкладається, як просто звичайні журналісти могли закликати до знищення людей? О, пані Оксана, ви, мабуть, зараз кажете про таких благосних, дуже таких освічених журналістів, так, там, так. CNN або 1+1, або КРТ, не будемо, да, каналів. Ні, це ж інша країна, по-перше. А потім ви дивіться, що вони кажуть. Це люди, які... етнічні проблеми у Африці, ну, або це, що є скінхеди, або така, ну, скажімо, племенна ненависть якась, вона підіграється, вона є не тільки в Африці, а в Африці це відомо, тому що вона є. Давайте все-таки повернемося до статистики. Ви зараз сказали дуже таку річ, я не вираховував, і зараз порахував, за 100 днів 1 мільйон вбитий. Це в день скільки виходить? 10 тисяч? Можливо таке? Ні, ну, точна статистика на сьогоднішній день, як на всіх війнах, 500-1 мільйон. Є 750-800 тисяч доказано. 5 тисяч в день візьмемо по мінімуму. Ну, мабуть, все-таки там діяли відповідні військові формування, які просто нищили тотально, повально людей. І ми ж знаємо, що там попали і представники тієї, того етносу, який заявив на своє... на свою владу в Руанді. Так, так. Тобто там без розбору по великому рахунку вбивали людей. Якщо ти попав в ту толпу, то, вибачайте, теж загинеш. Более того, не случайно даже они гибли, а некоторых и руководящие кадры, их называли предателями, и они, несмотря на то, что относились к другому или третьему народу, они тоже подпадали под раздачу. Единственная война, где экспортировали странное оружие, мечи. Мачете. А, мачете, мачете. Тому ми говоримо про те, що це не просто конфлікт, це було масове вбивство, яке було організовано, вибачте за тавтологію, воєнною організацією з використанням воєнних сил. Так, точно. І поліцейських, да, і всіх воєнних. До маніпуляції. Можна, так, так, прошу, так, я договорю просто, якщо опять про журналістів, ну, це звісно, ну, скажімо, синдром Вертера – это известный синдром, который известен еще с 19 века. То есть прочитанная книжка Гёте с самоубийством в конце молодого героя вызвала кластерные самоубийства по Европе
в несколько лет. Если вы помните, это была жуткая ситуация, после которой, слава богу, перестали показывать такие в прайм-тайм такие вещи, когда, сейчас не вспомню какой год, 97-й год, когда в Балашихе девушки спрыгнули с крыши с суицидальной целью, и дальше раскручивалось, то есть это показывали дней 5 в прайм-тайм, время тогда еще была программа. Да, нас всех готовили к тому, что это будет еще раз, завтра. И дальше, да, дальше 7-8 городов в Украине, это была статистика, повторились такие. То есть о чем идет речь? К сожалению, когда вот я общаюсь с журналистами, я все время им говорю, что надо все-таки быть достаточно корректным и осторожным в таких вещах, потому что огульные любые слова и вот эта погоня за клубничкой, к сожалению, коллеги, но иногда журналисты этим грешат, в том числе ради, может быть, в конкретно этой ситуации, скорее всего, говорить такое, это точно, ну, у меня, моя идея, что это касается разрешенного властью. Ну, невозможно, чтобы сам журналист такие вещи говорил. Это не идея, это... Но иногда... Це підтверджено. Да, да.